Ваня Павлів. Мене звати Дарслан Маха, я координатор клінічної української моделі ЛОН. Сьогодні в цьому залі зібралося більше 80 представників найактивнішої молоді з усієї України. Північ, південь, захід та схід нашої України. І, звісно, у нас різні думки, у нас різні бажання і різне бачення розвитку нашого суспільства. Але у нас є одна спільна бажання – зробити нашу країну краще. Хтось може сказати, що у молоді нема плану, але це не так. Хтось може сказати, що у нас ідеалістичне бачення світу, але це не так. Хтось може сказати, що молодь вкрай пасивна людина. І правда в тому, що це так. На жаль, молодь не цікавиться політикою. Студенти не ходять на вибори, а школярі не зацікавлені в реформах. І за даними Центру Розумкова, на президентських виборах 2014 року, саме після буремних подій в нашій країні, до виборчих дільниць прийшло всього 35% молодих людей віком від 18 і до 29 років. Виходить, що ми можемо дуже гарно говорити про демократію, про важливість виявлення, але ми не будемо на виборчих дільниць. Чи це нормально? Я так не знаю. Насправді, я не знаю, чи вдасться нам щось змінити, чи вдасться нам зробити цю країну кращою, чи вдасться використати той шанс, який дала нам історія, будувати справжню європейську країну. Але я знаю, що ми можемо спробувати. Адже саме спроби рухають цей світ вперед. Ми з цим виявили. Ми прийшли, підготувалися і готові до роботи. Ми готові змінити цю країну. Сьогодні тут сидить майбутнє цієї країни. Я хотів би, щоб всі це зрозуміли, що через 20 років саме ці люди будуть створювати новий політичний напрямок цієї країни. Вони роблять це вже прямо зараз, і це і є нашим завданням. Саме тут народжуватимуться ідеї союзу та знайомства, які, можливо, змінять кардинально цю країну, я сподіваюся, що змінять найкраще. На завершення я хочу подякувати моїй команді. Це люди з 6 країн світу, які допомогли зібрати нас всіх сьогодні тут. Все це було зроблено з мінімальним бюджетом, і це не виявлено хай. Також без допомоги керівництва Чернівського національного технологічного університету така подія ніколи не стала можливою. Саме допомога цих людей насправді є унікальною, і ми не очікували такого. Підтримка Чернівської міської ради та Чернівської обласної державної адміністрації допомогла нам саме зрозуміти, в якому напрямку будувати цю подію. Саме партнерство з ЮНІСЕФом, Юрепортом, Студвеєм, Телецентром, Мінпростіром, Живистим, Чернівським фотопорталом, освітнім напрямком, наступом Чернівом, селфі, чистою політикою та європейським молодіжним парламентом дозволило нам зробити щось грандіозне. Все це було зроблено тільки школярами та студентами, майже без грошей і лише в партнерстві з всеукраїнськими громадськими організаціями та освітлення. Від імені організаторів заходів я хотів би подякувати нашим гостям, які знайшли час і прийшли до нас сьогодні. Це представник Чернівської міської ради, заступник міського голови Дніпро Ленич. Також це Геннадій Макстак, голова Ради зовнішньої політики «Українська туризм». Також це Ольга Мей, проректор цього університету. Також це Вікторія Липан та Марія Гервес, це представники ЮНІСЕФ. Нас підтримує Вікторія. Шановні друзі, я думаю, що ви змогли, насправді. Ми зібралися тут і ми вже починаємо щось робити. Ми змінюємо наше місто, нашу країну. Ми, можливо, завдяки певній акції, яку ми проведемо завтра, наші фотографії, наші ініціативи побачать на сесії ООН у вересні цього року. Сьогодні ми почнемо розбирати проблеми всесвітні, і саме почати треба з великого, адже саме спроби рухатися світ. Дякую.